самі, як і іграшки, та цінні призи отримали діти від народного депутата України Євгена Мураєва у День Святого Миколая. Вже п'ятий рік поспіль за його ініціативи у 181-му виборчому окрузі проходить конкурс малюнків. І щоб дітлахам було чим малювати, 1 вересня Євген Володимирович дарує їм усе для малювання і пропонує актуальну тему для творчості. Сьогодні найактуальніша тема – це тема міра, тому діти рисують своє видіння, як має виглядати наш рідний край. Переможці отримали планшети, фотоапарати та телефони. Кажуть, заради таких цінних призів дуже старалися. Шукали цікаві ідеї та просили допомоги у вчителів і батьків. Може, саме тому Євген Мураєв вважає цей конкурс ще й сімейним. Я хотіла показати, що мій рисунок означає, щоб всі країни дружили разом з всякими людьми і щоб всі жили дружно. Я рисувала українку, українця, поросят, курочку з петухом і рисувала яблуню на полі пшениці. Я нарисувала дівчинку з вінком, українська вишиванка на ній, і ленточки там були. Я на них нарисувала города, дерев'я, там річки. Ніхто із дітей не залишився цього святкового дня без подарунка. А від вистави, яку Євген Мураєв допоміг організувати, усі залишилися просто в захваті. Когда ты что-то получаешь, обязательно говори спасибо. Если ты случайно натолкнулся на кого-то, обязательно скажи «извините». Еще раз что вы скажете? Молодец! И вы, ребята, молодцы. А теперь тебе пора. Герцогиня заждалась. Вчителька молодших класів Ірина Коваль вважає, що конкурс дуже важливий для розвитку успішних дітей, тому її вихованці щороку беруть у ньому участь. Дуже цікаво, дуже, тим більше зараз така обстановка у нас в країні, і це сплачує і батьків, і дітей. Багато дітей зараз працювали з батьками, так як перший клас, ну практично всі діти прийняли активне участь. Оцінювала роботи учасників журі. У нього входили переважно директори шкіл. Євген Мураєв пообіцяв, що організує конкурс малюнків наступного року, а крім цього ініціюватиме інші соціальні заходи. У нас дуже багато спортивних мероприятий. У нас проходять тут і чемпіонати світу, і чемпіонати України по різним видам спорту. Як можемо, стараємося підтримувати молодь для того, щоб вивести їх з вулиці і привити їм здоровий образ життя і якісь полезні для спільноти заняття.